Усім привіт! 26.12.23. Сьогодні відео з такого нетипового, незвичайного місця. Кладовище. Наше місцеве кладовище, місто Рівного. В нашому місті є три кладовища. Два закриті, виведені з експлуатації. А це діюче. Кількість похованих, можливо, сягає, як мінімум, декілька обласних центрів. Дуже велике кладовище, розростається дуже швидко. Зараз перехожу з цієї частини. Це така відносно свіжа частина, нова, молода. Я йду зараз в стару частину. Ховати почали тут на початку 1970-х років. На початку кладовища поховані видатні політичні діячі та інші діячі культури, медицини, а також герої, які захищали і віддали своє життя за державу. А в результаті тепер забута і пам'ять про них. Сьогодні вирішив відвідати близьких, подивитись, чи порядок на могилках. Та й заодно взяв камеру для того, щоб зняти місце, де похована тут одна дуже відома в колах важкоатлетів відома людина. Дуже, дуже відома вона, ця людина, особливо для тих, для покоління, які народилися в 50-х роках минулого століття. Всі його знали, хто займався важкою атлетикою, бодібілдингом. Навіть я пам'ятаю, в дитинстві його плакати висіли в спортзалах. Хоча він народився десь в Росії, в Сибірі. Але я не знаю, чому його життя було пов'язане з містом Рівне. Він тут тренувався в спортивному клубі «Динамо». Його сучасники також ще живі. Якось дивився недавно по телевізору. Вони, здається, були на похоронах свого тренера, теж старенького, і під проводом якого тренувався і цей важкоатлет, який тут похований. Взагалі цікаве місце. Не знаю, я дуже люблю гуляти по кладовищу. Воно дуже тихе. Не знаю, чомусь мені дуже подобається. Якісь відчуття приємні. Хоча тут пролито ріки сліз, щодня проливається. Не знаю, чомусь мені дуже подобається. А це вже стара частина. Вже такі високі ялини повсюду. Таке. Дощик почався. Зимній. На цьому кладовищі ховають також різних людей різного соціального статусу, від невідомих, просто там таблички втикнуті в землю, і до видатних, я вже казав. Що без хатки, що видатні, що багаті, всі вони отримують свою частку порівну. Однаково. Два на метр. Їх лише відрізняють обеліски.
є вишукані, є простенькі, а є взагалі без пам'ятників. Їм це не потрібно, але рідні, близькі хочуть віддати якусь шану, любов, яку вони не додали при їх житті. Тому що пам'ятають їх, люблять і шанують. Кожна своє відношення. Тут дуже часто можна побачити білочок, які бігають з дерева на дерево, стрибають. Ось одна пробігла, щойно не встиг я її зафіксувати. Такі маленькі, з заплісшими хвостиками. Ось ще така частина розростається протилежно. В Галичині видно прапори. Там почали ховати тих, хто віддав своє життя. За тих, хто послав їх на війну. Зараз триває війна, не оголошено. Тому що на початку цього кладовища вже місць не вистачає. Так, дійшли ми до цієї могили. Ось похований той самий відомий чоловік, про якого піде мова. Устюжин Валерій Миронович. Такий пам'ятник. Трошки коротко про нього. Це все, що я знайшов у інтернеті, в Вікіпедії. Валерій Устюжин, атлет. Так, народився, понятно. Які його заслуги? Це радянський важкоатлет. Чемпіон СССР в 1974 році. Чемпіон Європи також був він в 1974 році. І чемпіон світу. В цьому ж році він здобув титул чемпіона світу. І двократний рекордсмен світу у товчку штанги. Двократний. Там, здається, більше, ніж 220 кілограм він взяв на себе. Заслужений майстер спорту СССР. Досить така потужна людина. Видно, такий дядько міцний був. Його можна навіть порівняти до, здається, я не пам'ятаю, як звати, Леонід, здається, Жаботинський. Також важкоатлет. Ну, правда, той більше здобув перемог. Але також цього дядька можна ставити поруч із Жаботинським, якого також знає весь світ. Помер у 2010 році. Здається, він приїхав сюди в Рівне, щоб доглядати за своєю мамою. Ой, ні, здається, він доглядав там в Росії за своєю мамою. А коли вона померла, то він приїхав сюди і вже тут знайшов свій спокій. Пам'ятаю, тут колись ось вибита фотографія його діяльності. Тут бачу мраморна така дощечка. Вона наложена ось на стелу. Тут колись було написано по-російськи «Тут покоїться чи ліжить настоящий русський мужик». Відповідно, з тими всіма обставинами, які зараз між Росією і Україною, її заклеїли такою дощечкою. Такий пам'ятничок потрошку розвалюється, але я бачу, час від часу його ліплять, доліплюють. Хтось тут ухажує. Ну, видно, поставили ось рідні, друзі та близькі. Хто в нього лишився, я не знаю. Ну, але видно, що рідко хтось заходить. Я частенько проходжу біля нього, бо тут поруч біля нього поховані близькі мої. Отака людина. В інтернеті інформації дуже мало про нього. Одне й те саме, декілька речень, але те, що він здобув за своє життя, зробив величезний поступ у своєму хобі, про це пам'ятають сьогодні ті, хто займається такими видами спорту. Але, на жаль, смерть рівняє всіх. Всі в одному статусі.
буду йти на вихід, ще зніму могилку одного діяча, дуже відомого. Як я вже казав, кладовище мега велике. Наприклад, для того, щоб мені обійти літом всіх тих, про чиї могилки я дбаю, їх там декілька, то у мене виходить десь по часу біля 2 годин. Це щоб швидко пощіпати травичку. Отак воно розростається. А ті пагорби скоро також будуть заселені тими, хто зробить тут останню зупинку після свого життя. Вже направляюся до виходу, доїхати. І там на виході ще на вході. О, білочка! Маленька білочка. Малесенька мишка. Ось біля туйки бігає. Сховалася. А ось вона, дивіться, позує. А як позує, красивенька. Їх тут дуже-дуже багато. Скачуть. Так, білочка перебила все. Цього діяча дуже знають як в Україні, так і за її межами. Так він за короткий час нашумів, дав знати про себе. 14-й рік, кінець 13-го року, 2013-го. Який тягав прокурорів за галстук. Чинушки його боялись дуже сильно. Бо він мозги вставляв. Звичайно, в 14-му році його слава припинилась. Його діяльність. Тому що за офіційною версією, коли за ним приїхали, якусь там статтю почали шити, він втікав і вистрелив в себе. А за неофіційною версією, його застрелили ті, кого він привів до керма влади. Ось погляньте, скільки лежить полеглих на війні. Страшне. Дуже багато. Це в кожному місті, кожному селі. Страшне, просто не можу багато говорити. Ось його могила. Олександр Іванович Музичко. Також відомий як Саша Білий. Можете ввести в інтернеті, там дуже багато з ним є роликів. Дуже цікаві ролики. Да. Боялися його всі чиновнички. Отакий отгрохали пам'ятник. Ну а загинув він там недалеко від місця, де я проживаю, в селі Бармаки. В Вікіпедії там написано. І все. Народився він 19.09.62, а помер, здається, в квітні. 24.03.2014. Олександр Музичко. Добре, йду я до виходу, буду їхати. Все. Живі знають, що помруть, а померлі нічого не знають. Це було просто цікаво. Бай-бай.